devices and hand baggage are again stored correctly for landing. Please take your seat again and fasten your seatbelt. Make sure that the seat back is upright, your table is folded away, and your window shade raised. Thank you. Добрий ранок, привіт усім, і я вітаю тебе в новому епізоді. Як, можливо, ви знаєте, а можливо і ні, я в Польщі, в місті Краків, і я сьогодні спала в чудовій кімнаті. Кімната is a room. І ця кімната називається кімната Будди. Buddha Room. І це сонячна кімната, бо вранці світить сонце крізь вікно. І коли я шукала кімнату на Airbnb, то я звернула увагу, тобто я помітила, що ця кімната сонячна, і мені це сподобалось. І було дуже комфортно спати на двоспальному ліжку і вранці милуватися сонцем. І також мені подобається стиль цієї кімнати. Це чорно-білий стиль і є дерево. І мені дуже подобається цей мінімалізм в дизайні інтер'єру. І так, сьогодні новий день, і хочу розповісти тобі про свій сон, який мені сьогодні приснився. Приснитись означає to receive a dream, to have a dream. Приснитись. Наприклад, що тобі сьогодні приснилось? What dream did you have today? Тож, хочу розповісти про свій сон, який мені сьогодні приснився у кімнаті Будди. У вісні я стояла напроти людини, opposite to face-to-face, напроти людини. І ця людина мене намагалася оскорбити або сказати мені щось дуже неприємне, дуже образливе. І я в цей момент усвідомила, що це людина говорить сама до себе. Тобто, що те, що вона каже мені, це насправді, in reality, вона каже сама собі. І в цей момент я
засміялася дуже гучно і дуже голосно, тому що я зрозуміла цю гумореску, цю комедію. І це був дуже приємний і дуже легкий сон. І я пам'ятаю, коли я ще була маленька, коли я була дитиною, то мені снився схожий сон. Це був сон, де людина тримала в руці пістолет і намагалася і націлювалась на мене. Pointed at me. І ціль – це aim, націлюватись is to pointed. І в цей момент я теж усвідомила, що якщо вона мене вб'є, то вона вб'є себе, тому що ми одне ціле, і я тоді теж сміялася в обличчя людині. Обличчя is face. Сміятись to laugh. І я зрозуміла, що цей сміх – це сміх перемоги і сміх полегшення і співпереживання. Це сміх емпатії. І в цей момент, коли я усвідомлюю, що насправді людина, що б вона не казала, whatever she had said, вона це каже сама собі в першу чергу, in the first case, то це створює, creates, такий собі щит, який мене захищає, that protects me, від образ, від страху, страх is fear, від болю, pain, і від драми та конфліктів. Тому що важко сваритися або конфліктувати з людиною, яка сміється і не сприймає твої слова на свій рахунок. Сприймати щось на свій рахунок означає to take something personally. Сприймати щось на свій рахунок. Рахунок is a bill. Наприклад, в ресторані можна попросити рахунок. Рахунок, будь ласка. Але в цьому випадку, in this case, рахунок означає taking it personally. Тож не сприймайте на свій рахунок, якщо хтось злий або неприємний щось каже вам, тобі неприємне або образливе, намагається якось тобі зашкодити словами. Бо кажуть, що слово не горобець, вилетить не піймаєш. Це така приказка. Слово не горобець. Горобець – це така маленька пташка. Вилетить не спіймаєш. So word is a sparrow. If it flies off, you cannot catch it. Але і також є ще приказка, що слова можуть ранити як ніж, knife. Але я думаю, що це дуже корисно сприймати слова інших людей
як їх монолог до самих себе на підсвідомому рівні, on the unconscious level. І я також читаю зараз книгу. На жаль, вона в телефоні, тому не можу показати. Ця книга називається по-англійськи For Agreements. Я не впевнена, як вона називається по-українськи, бо я читаю її по-англійськи. Але в цій книзі теж один з цих 4 агріментів – це не сприймати нічого на свій рахунок. Not taking things personally. І мені ця книга теж подобається. Хочу показати вам цього красення Тож, дякую за перегляд. І якщо тобі сподобалось, якщо тобі подобається моє відео і моя робота, ти можеш мене підтримати на сторінці Patreon, ставши моїм патроном. Я кажу тобі всього найкращого, бажаю тобі вдалого тижня, не сприймай нічого на свій рахунок і щасти! До наступного разу! Па-па! And ask you